Днями у прес-центрі облдержадміністрації відбулася прес-конференція регіонального представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Закарпатській області. Під час заходу було презентовано щорічну доповідь Уповноваженого про стан додержання та захисту прав і свобод людини і громадянина в Україні за 2020 рік. У 2020 році до Уповноваженого звернулося 48 169 осіб. Надійшло 48 405 повідомлень про порушення прав людини, що більше, ніж на 40% порівняно з 2019 роком, так як у 2019 році надійшло повідомлень 33 838. Більшість повідомлень стосувалося порушень громадських і політичних прав, на звернення до органів влади, одержання публічної інформації, судовий захист своїх прав, економічних, соціальних і культурних прав на працю, соціальний захист, охорону здоров'я та права власності. Регіональний представник детально зупинилася на порушеннях та заходах щодо відновлення особистих прав і свобод, права на повагу до гідності, на втручання в особисте і сімейне життя, права на захист персональних даних, додержання принципу недискримінації, права на захист від домашнього насильства та насильства за ознакою статі, а також свободу думки і слова. Нами встановлено порушення прав ромського населення України в умовах пандемії COVID-19 на охорону здоров'я, освіту, зайнятість, соціальне забезпечення. Вони не отримували інформацію про захист в умовах карантину та можливо одержання медичної допомоги. За результатами моніторингу було підготовлено першу в Європі спеціальну доповідь «Вплив пандемії COVID-19 на ромську громаду в Україні». Майже третина від загальної кількості повідомлень громадян про порушення права на рівність стосувалася свободи світогляду та релігійних переконань. Виявлено порушення прав на свободу віросповідання вірян Української православної церкви Київського патріархату. Окрему увагу приділили дотриманню прав дитини. За результатами звернення уповноваженого до Мінсоцполітики, службами у справах дітей та соціальними службами було проведено інспектування 169 990 сімей. 847 дітей було відібрано від батьків через загрозу життю і здоров'ю. Виявлено 101 593 дитини, які залишились без батьківського піклування у період карантину і були повернуті до інтернатних закладів. Учасників заходу було забезпечено презентаційними буклетами до щорічної доповіді, які стисло відображували основні проблеми, напрями та результати правозахисної діяльності інституції Уповноваженого в Україні. Підготовленими за підтримки проекту «Права людини для України», який реалізується програмою розвитку ООН в Україні.